Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензе. І далі говоримо про таке. Вбив дитину і пішов спати. На Закарпатті відчим забив до смерті 10-річну дівчинку. Мати все бачила і нічого не зробила. Червона зона близько. Під ковідними лікарнями черги. Коли буде пік захворюваності? Авто летіло шкереберть, як іграшкове. Патрульні потрапили в аварію на Полтавщині. І починаємо зі страшної трагедії на Закарпатті. Там п'яний відчим жорстоко побив 10-річну падчерку і пішов спати. Всю ніч дитина плакала і просила про допомогу. Та навіть мати, яка відпочивала в сусідній кімнаті, не відгукнулася. Під ранок дівчинка померла. Цю родину давно мала перевірити соцслужби, але не таку заяву їм написали. Там було стовчик, ломаний було стовчик чи що, і там так були, з стовчиками. По голові? По голові. І не тільки голови, везде. Страшна загибель 10-річної Майї сколихнула все село. Люди кажуть, трагедія сталася у неділю ввечері. 34-річний п'яний відчим прийшов додому не в гуморі. І почав стільцем бити дівчинку. Бив, доки вистачило сил. Потім влігся спати, а скалічена дитина стікала кров'ю і півночі стогнала від болю. У сусідній кімнаті спала матір та до доньки навіть не підійшла. До ранку Майя не дожила. Вона не надала жодної допомоги дитині. Тобто вона розуміла, що дитина перебуває в небезпечному для її життя стані, однак вона не надала їй допомоги. Відчим сам зателефонував у поліцію і зізнався у скоєному. Правоохоронці з'ясували, у матері загиблої дівчинки є ще п'ятеро дітей. Наталія народила їх від різних чоловіків. Старша 16-річна донька живе з рідним батьком. Ще четверо неповнолітніх малюків росли із катом під одним дахом. Той постійно пиячив, кажуть сусіди, та бив дітей. Люди все знають, як вони жили. Вони, той чоловік постійно пив, плохо живий, кажучи, неважно живий. Звісно, постійно були, постійно, тут люди слухали. Він кожен день бухає і починає з драка. Дома. Родина на обліку соцслужб не перебувала, хоча в хаті часто дебоширили і розпивали алкоголь. Та ніхто з сусідів поліції так жодного разу і не викликав. За кілька днів до вбивства рідний батько Майі звернувся до служби у справах дітей в Ужгороді. Написав заяву, що доньку відчим з рідною матір'ю кривдять. І хотів дитину забрати до себе, проте не встиг. Та навіть після заяви сільські соцпрацівники до родини так і не навідались. Вони написали заяву, що є безпека житті цієї дитини. Тоді ми одразу б реагували. А ця заява була, щоб перевірити. Значить, заяву переглядається 30-денний термін. Ми планували виїзд туди на понеділок. Ну, то треба було б друге писати, розумієте? Нині будинок, де вбили Маю, порожній та опечатаний. Відчим у СІЗО йому загрожує довічне ув'язнення, а матір з іншими малюками в дитячій лікарні. Після трагедії їхній фізичний та психологічний стан непокоїть медиків. Сьогодні 5-річну доньку передають рідному батьку. Вона житиме з ним. Однорічного хлопчика і одномісячну дівчинку невдовзі заберуть до дитячого будинку. Матір теж судитимуть за ненадання допомоги дитині, яка всю ніч про неї благала. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ. У лікарнях знову доставляють ліжка в коридорах. Захворюваність на ковід зростає по всій країні. Уже 8 областей у помаранчевій зоні, а Львівщина – на порозі червоної. У ковідному ізоляторі Львівської лікарні швидкої допомоги, найбільшому в країні, не встигають приймати хворих. Швидкі шикуються в черги. А на Запоріжжі на всю область лишилося 5 місць у реанімаціях. І це тільки початок. Пік осінньої хвилі припаде на кінець жовтня. Тоді у лікарнях буде вдвічі більше хворих, ніж зараз. Це прогноз РНБО. А що вже діється у регіонах, покажуть наші кореспонденти. Запоріжжя від учора у помаранчевій зоні. Минулої доби додалося 666 недужих на ковід, майже сотня то діти. Епідеміологи терміново готують пропозицію рядникам щодо посилення карантинних обмежень. Щоправда, більшість городян нехтують навіть захисними масками у громадському транспорті. Тим часом лікарні міста вже завантажені більш ніж на 70%, а реанімації коронавірусних шпиталів, приміром обласної інфекційної, вже переповнені. Технічний ресурс реанімації теж обмежений. 12 чоловік займають 12 койко-місць. Всі 12 чоловік знаходяться на апараті іскусственної вентиляції легких. Під дверима реанімації чатують родичі тяжкохворих. Люди у відчаї, бо жодних прогнозів лікарі, звісно, не дають. Мама лежить. А скільки мамі років? 81. А який стан, кажуть лікарі?
Нету ухудшення, але нету поки улучшення. Стабільно тяжело. Запорізька область нині належить до п'ятірки регіонів, де виявляють найбільшу кількість нових хворих. Превалирует штам Дельта, і причому цей процент он достатньо високий, він достигає 98%. У львівському Охматдиті рекордна кількість пацієнтів з коронавірусом. За останню добу поступили ще 10 хворих. Нині тут лікують 35 діток з ковідом, найменшому лише півтора місяці. Значна частина з них має вірусну пневмонію. Менші діти більше мають шлунково-кишкові розлади, синдром інтоксикації. Стан дітей в основному зараз середньої важкості. Троє діток в реанімації новонароджених, які народжені від ковідних мам, матерів. Одна дитина в важкому стані. Дітки наразі є ПЛР-негативні. Черги зі швидких вже кілька днів шикуються біля ізолятора лікарні швидкої допомоги Львова. Лише за вчорашню добу тут госпіталізували рекордну кількість ковідних хворих – 81 людину. Більша половина ліжок у лікарні зайняті. При тому, що це ковідне відділення найбільше в країні. Станом на ранок у стаціонарі уже понад 400 пацієнтів. Серед 81 поступившого пацієнта за минулу добу одна пацієнтка вакцинована. 80 – ні. Якщо раніше ми мали старшого і похилого віку з супутніми патологіями, то цього разу в нас є молодь з нетиповою симптоматикою, але водночас вкрай важкому стані. В нас відчай, крик душі. Більше 300 осіб з ковідом минулої доби госпіталізували і до медзакладів області. Львівщина вже готується до червоної зони. Ситуація підпогіршується, якщо прорахувати динаміку, яка ми спостерігаємо протягом останніх днів. Відповідно, всі показники, які визначають перехід певного рівня до іншої зони небезпеки, то, думаю, це питання до двох тижнів. Майже на 100% заповнені кілька харківських лікарень. Як ось ця – це диспансер радіаційного захисту, так звана Чорнобильська лікарня, яка минулоріч зі скандалами та бійками приймала перших пацієнтів, але згодом разом із обласною інфекційкою стала епіцентром надання допомоги хворим на ковід. Сьогодні лікарня, до якої лише кілька днів тому почали надходити хворі, швидких уже не приймає. Кисню не вистачає навіть на тих пацієнтів, що є. Тут на 170 місць уже 190 хворих. Лікарня була заповнена за півтори доби. Ми заповнені на 110%. Доставляли вільні ліжка під безкисневі точки, просто безкисня. Напередодні ввечері розпочав приймати пацієнтів резервний шпиталь ветеранів. Але 260 місць, прогнозують медики, заповняться дуже швидко. Готують до приймання хворих і Ізюмську районну лікарню, яка розташована на межі з Донеччиною за 120 кілометрів від Харкова. Бо ж ближчі райлікарні вже не мають вільного кисню та ШВЛів. Марія Малевська, Олександр Бринза, Оксана Ротко, Тарас Оленець, Андрій Почтів та Артем Деженков. Програма «Вікна» СТБ. Росія надалі лідирує у світі за добовою смертністю від ковіду. Там черговий рекорд – 895 смертей за вчора. Зростає добова захворюваність. Останні дні додається понад 25 тисяч нових інфікованих. Медзаклади переповнені. У Санкт-Петербурзі під опорну лікарню переобладнали виставковий центр. Медики зазначають, що серед недужих дедалі більше молодих людей. І тепер вони вже не хворіють на ковід легше за старше покоління, як це було під час попередніх хвиль. В сравнении с первой и второй волной пациенты, к большому сожалению, более молодые. И заболевание более агрессивно протекает. Російські медики кажуть, що майже всі, хто нині потребує шпиталізації, не вакциновані. Згідно з останніми даними, у РФ проти ковіду повністю щепили вже третину дорослого населення. Проте вакцина «Супутник», як неодноразово наголошували в західних медіа, заслабка перед мутованим штамом «Дельта». По 100 євро за вакцинацію даватимуть літнім людям у Литві. Так хочуть мотивувати їх щеплюватися проти ковіду. Кошти за імунізацію виплачуватимуть лише старшим за 75 років. Крім того, обіцяють винагороду всім, хто прийде на вакцинацію третьою дозою до 1 квітня наступного року. Проте скільки саме даватимуть за це, не повідомляють. За останніми даними, в Литві одну дозу вже отримали понад 76% людей похилого віку. У Харкові помер 14-річний хлопець, якого разом із другом напередодні ввечері збила вантажівка. При кермі ваговоза із напівпричепом з одеськими номерами був 33-річний чоловік. Водій каже, діти спочатку стояли на узбіччі, а потім різко рвонули по пішохідному переходу на протилежний бік, і він не встиг загальмувати.
Обох хлопців з тяжкими черепно-мозковими травмами, забоями внутрішніх органів та численними переламами ушпиталили. Вже за кілька годин у лікарні помер 14-річний постраждалий. Його 12-річний друг, якого рятують у відділенні політравми, на ранок і досі в тяжкому стані. Водія, який був при кермі тверезим, затримали. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Спікера парламенту Дмитра Разумкова відсторонили від роботи на два найближчі засідання, аби розглянути його відставку. Це питання поставили на порядок денний на найближчий четвер. Більшість голосів «за» дали «Слуги народу», першим номером від яких Разумков і потрапив у парламент. Як він відреагував на таке стрімке відсторонення і що про можливе звільнення Разумкова, кажуть депутати різних фракцій, розповість Анастасія Ічкалова. Тимчасово відсторонений спікер парламенту одразу після депутатського голосування виходить до журналістів, аби зробити заяву. Хочуть йти поза законом, хай йдуть. Сьогодні мені колеги говорили, що потім в тебе буде можливість звертатися до суду. Я не буду звертатися до суду. Якщо б я хотів усідити на цій посаді, повірте мені, я знаю, як це зробити. Згідно з регламентом, кажуть депутати, питання повного відсторонення спікера триває щонайменше тиждень. Треба перевірити підписи і подати звіти про діяльність парламенту за час його головування. Та «Слуги народу» вже зранку заявили, чекати не можуть, бо вчора на Погоджувальній раді Разумков нібито грубо порушив регламент. Ми вважаємо, що було грубо порушено наше право ставити на голосування питання порядку денного тижневого. Натомість у «Європейській солідарності» та «Голосі» порушення тим паче грубого в діях спікера не вбачають. Кажуть, просто політичні шляхи Разумкова та «Слуг народу» вже давно розійшлися, тому останні й поспішають. Причина може бути, якщо ви порушили закон сьогодні або регламент. «Слуги народу» подали свою перерву, там було жодного обґрунтування, що він порушив. Тому це просто забаганка певних народних депутатів. Питання про своє відсторонення Дмитро Разумков на розгляд парламенту виносить, але каже, участь в ньому не братиме. Я не можу вести це питання, в мене є конфлікт інтересів, я вимушений його передати першому заступнику голови Верховної Ради України. За відсторонення Разумкова на два дні від ведення пленарних засідань проголосували 240 народних обранців. Це більшість «Слуг народу» і депутатські групи «За майбутнє» і «Довіра». Решта фракцій голосували проти. Після цього депутати вже розглядають внесення у порядок денний питання про повне відсторонення Разумкова від посади. Опозиція знову проти. Стаття 29 Регламенту Верховної Ради каже, ми не мали насправді за що відсторонювати Разумкова, тому що треба було якесь порушення, яке він як головуючий допустив, а їх не було сьогодні. Та «Слуги народу» апелюють тим, що їх більшість. Ми можемо змінити з вами регламент. Ми можемо в рамках регламенту приймати ті рішення, які вважаємо доцільними. Коли, шановні опоненти, у вас буде більшість, спойлер, не буде, ви тоді зможете приймати власні рішення. Питання про повне відсторонення Дмитра Разумкова з посади голови Верховної Ради депутати внесли до порядку денного і планують його розглянути вже у цей четвер. Анастасія Ячкалова, Юрій Долгоручко, програма «Вікна СТБ». Двох людей з палаючої хати врятував дільничний на Дніпропетровщині. Він не став чекати пожежників, вибив вікно, заліз у задимлений будинок і витяг уже непритомних чоловіка та жінку. Але у хаті ще мав бути 3-річний хлопчик, і дільничний про це знав. Чи вдалося врятувати малого і через що могло статися займання? Дізнавалася Софія Богуцька. Олена говорить тихо і досі хрипить. То наслідки отруєння чадним газом. 39-річна жінка розповідає, того дня була вдома із 3-річним сином. По обіді в гості до них зайшов знайомий. Змучений після роботи, ліг перепочити. В іншій кімнаті задрімала й мати з сином. Опритомніла жінка вже в реанімації. Помню, як сквозь сон. Тріщить і в горлі дере. Все, більш нічого не помню. Як палало, добре пам'ятає дільничний Олександр. Того дня він був у справах у сільраді, коли туди від сусідів Олени надійшов дзвінок про пожежу. Дільничний, не вагаючись, кинувся на поміч погорільцям. Тут це було вогонь горів. Двері то були тут зачинені. Довкола хати, що палала, уже метушилися сусіди. Разом вибили вікно, через яке в домівку і заліз дільничний. Я прикрився, прийшов сюди. Тут лежало тіло чоловіка, якого потім за ноги почав тягнути сюди, а далі тут лежала жінка.
Непритомних людей поліцейський витягнув на двір. І доки чекали на швидку, першу допомогу погорільцям надавали сусіди. Спасали, як могли. Найближча пожежна частина аж за 45 кілометрів. Не став чекати на вогнеборців місцевий фермер. Разом із зятем підігнали діжку води та взялися гасити. Чоловік причепив ту бочку, притягнув сюди, там є шланг. Вони заливали водою, все. Воно вже, в принципі, вони її майже потушили, вже коли прибули пожежники, то воно там тліло. Тим часом дільничний продовжував пошуки трирічного хлопчика, та в хаті його не знайшов. Як виявилося, щойно почалася пожежа, малий утік до сусідки. Посадила на диван та й кажу, що там таке, що случилося. А він каже, курить нельзя, цигарку брати нельзя. Від чого саме зайнялася хата, від недопалку чи короткого замикання, нині ще встановлюють слідчі. Родину ж погорільців у соцслужбі називають непевною. З мамою зараз ведеться бесіда про те, що вони поступили не дуже гарно, якби з їхнього боку. Я думаю, що вони нас почули і ми їм допоможемо. На сьогоднішній день вони будуть знімати житло поки що, а там далі будемо якось їм ще допомагати. Олену напередодні вже виписали з лікарні, і вона вперше зустрілась зі своїм рятівником. Не можу, все спокійно. Все, всі живі, здорові, все ж нормально. У поліції за порятунок двох людей Олександрові обіцяють віддячити грошовою премією. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. А далі разючі кадри ДТП. Автопатрульних «Шкереберть» летіло центральною вулицею Кременчука. Це сталося напередодні ввечері. Копи мчали з проблисковими маячками та сиреною. Утім, один із водіїв не поступився дорогою патрульним, і ті, намагаючись уникнути зіткнення, перекинулися. У ДТП постраждали двоє поліцейських. Того, що був за кермом, ушпиталили із забоями та черепно-мозковою травмою. Винуватців аварії буде встановлювати Державне бюро розслідувань. Вони хотіли заощадити на житлі та заощадили, зрештою, на них. Мешканці двох будинків у Ірпені – це популярне передмістя Києва – кілька днів сиділи без світла. І точно сидітимуть ще, бо забудовник, аби зекономити, поставив їм трансформатор брежнівських часів. Електроенергію він дає з перебоями та ще й утридорога. Тариф понад 4 гривні. Звісно, людей, які купували в цьому ЖК квартири за привабливими цінами, про таке ніхто не попереджав і точно не називав бидлом, як зараз це робить забудовник. Ці висотки – край міста, далі приватний сектор і багато лісу. Алла перебралася сюди, в Ірпінь, заради дітей. Вони тут цілий день бігають на дворі. Дуже повітря чисте від того, що ліс поряд. Оце й заманилось сюди, саме в цей район. І ціна? І ціна приваблива. Приваблива – це відсотків на 30 дешевша, ніж в середньому в Ірпені. Рік тому купила, а тепер поступово розуміє, чому вийшло так дешево. Красивий двір лишився тільки на буклетах. Але то пів біди, справжня біда – світло. Воно час від часу зникає. Сусіди почали з'ясовувати, дізналися, електрики не згодні вважати те, в чому вони живуть, будинком. На початку робіт всім забудовникам дають техумови, що треба зробити, аби тут було світло та вода, працювала каналізація. І їхній забудовник, зрозуміли люди, вирішив на світлі заощадити, встановив старезний трансформатор. 50 кВт, 68-го року випуску, єлі живе, в цілому, яким-то образом, 90 квартир, це виходить 600 Вт на одну квартиру, розділено потреблення. Аби зрозуміти, що таке 600 Вт, стільки споживає один сучасний пилосос, а звичайний електрочайник – це до 2 кВт. Через те напруга в мережі тут постійно скаче, через те вся техніка може погоріти. Напряження в сіті, коли много людей дома, это примерно 160-170 вольт, я замерял вольтметром. У нас еще лифт есть, да, который там то работает, то не работает. Тоже, наверное, из этого напряжения замечательного. Поки не буде нормального трансформатора, для електриків це не дім, а промисловий майданчик. І тариф на світло для нього промисловий. За август он был 4,07, а людям выставляют по гривне 68. Застройщик
обязался это компенсировать. Вот. Но на текущий момент он не компенсирует. Прямыми словами, там, на текущий момент нет денег. Ось звідки назбирався борг в кілька сотень тисяч гривень. Телефоном забудовник каже, не бачить своєї провини, хай електрики забирають будинок так, як є. І ви знаєте, чому вони викручують руки застройщикам? Вони не хочуть дом переводити на прямі договори. Ну, їм вигідніше, щоб я платив їм по 4 гривні, чим порубив 68. Говорити на камеру пан Андрій не хоче. Зустрічатися з людьми, що у нього квартири придбали, теж, каже, це його емоційно виснажує. Знаєте, як кажуть, чоловіка із села можна вигнати, село із чоловіка, ну, ніколи. Тому там от це тут бидло було, ну, я не можу. У мене просто не вистачає моральних сил і емоцій для того, щоб як би витримувати. Ось до людей приїхав місцевий депутат. Він не радить нині сваритися із забудовником. Не кидайте камнями в того забудовника, все це. Ми їх повинні витягнути на перемовини. Одне я точно знаю, що мені здається, доплачувати прийдеться вам, мешканцям, і йому. І було б добре, щоб це ви зробили разом. Пані Алла, що заощадила на квартирі кілька тисяч доларів, дихає чистим повітрям, але час від часу живе в темряві, каже, не готова доплачувати. У нас тільки одне вирішення зараз, це щоб забудовник виконав свої обіцянки і перевели нас на прямі договори. Які це один. Ви ж з вас гроші всі зібрали? Ну, зібрав, але ми не знаємо, як діяти. У нас нема другого варіанту. Ми самі не оплатимо його борги. Що буде, як забудовник не піде на контакт? Депутат каже, можна судитися, але не факт, що фірма записана на реальних власників. А ще каже, коли бачиш, ціна набагато менша від ринкової, двічі подумай. Бо дім – це не бетонна коробка, і кабелі, трансформатори та труби не менш важливі, ніж стіни. Дмитро Литвиненко, Олексій Єльченко, програма «Вікна СТБ». Рятувальники Дніпропетровщини витягли із охопленої полум'ям триповерхівки 20 людей. Будинок у селі під Дніпром загорівся посеред ночі. Зайнялося в квартирі на другому поверсі. Там був чоловік. Його із вогняної пастки визволяли за допомогою спецобладнання. Решту жителів або вивели сходами, або спустили пожежними драбинами. Врятовано 9 осіб, з них 2 дітей. Та виведено на свіже повітря 10 осіб, з них 3 дітей. На пожежі постраждалих та загиблих немає. Хату без світла, води та газу надали сироті на Рівненщині. Чоловік за законом має право на соціальне житло, але те, що він отримав, житлом назвати складно. Гроші на ремонт або оренду іншого помешкання він із дружиною, теж сиротою та малою дитиною, не мають. То що ж їм робити, дізнавалися наші кореспонденти. Тут ще й дерева ростуть літом, якщо це по цій всій стінці. У нас з тієї сторони дранкою оббите. Такий вигляд має будинок, який влада після багатьох років очікування надала сироті Миколі. Сюди навіть заходити лячно, не те, що жити, каже чоловік. Дірявий дах, гнила стеля, ущілини в стінах, пролазить рука. Хотіли б десь приземлитися на своєму місці, якби, щоб не сидіти і не думати, що завтра приїдуть і скажуть, де звідси. За 18 років, відколи випустився з інтернату, Микола став у чергу на отримання соціального житла для сиріт. Тепер йому вже 28. За цей час одружився з Марічкою, вона теж сирота. У пари народилася дитина. Доки був на заробітках, була змога орендувати в селі хату, та родину з неї тепер виселяють. Винайняти інше житло у родини немає ані коштів, ані можливості. У селі, де мешкають, тяжко найняти куток. І куди йти з родиною, чоловік не знає. Держава не допомагає таким сім'ям, як ми. Куди мені з цією дитинкою йти? Держава зараз на що каже? Немає житла, немає всього. Забираємо в першу чергу дітей. І ми не знаємо з чоловіком, як нам викрутитися. Старезну хату, якій вже понад 70 років, чоловік спочатку хотів відновити. Але куди не діткнись, усе сиплеться. Простіше цей будинок знести та збудувати новий. Але на це родина не має грошей. Його взяти, отакого пихнуть, щоб він упав і по наново построїть. Буде дешевше. Сусіди родину шкодують. Кажуть, цю хату сиротам пропонували вже не раз. Та ті відмовлялися. От вони дають, ті сироти відмовляються, вони знову її далі дають. Чоловік уже обив усі пороги владних кабінетів, благаючи про допомогу, та марно. Зарадити йому ніхто не поспішає. Не знаю, чим це все насправді закінчиться через те, що йому видали житло. Він за це підписав, що він бере його. Комісія обстежила і побачили дійсно нелюдські, це нелюдські умови. Далі це робота служб, які цим займаються, і робота юристів.
Однак, за законом, житло, яке виділяють сиротам, має відповідати усім технічним і санітарним нормам, пояснюють юристи, а не нагадувати халабуду. Кажуть, таке помешкання сільрада взагалі не мала права надавати. Якщо ж іншого немає, держава має компенсувати грішми. Не потрібно бути експертом, щоб візуально побачити, що взяти сумки і переїхати туди жити з сім'єю, з маленькими дітьми, неможливо. Скасовувати тільки даний ордер, скасовувати своє рішення про передачу житла і, не позбавляючи його місця в черзі на соціальне житло, залишити його на тому місці і або дати йому грошову компенсацію. Якщо нормального помешкання для сироти не знайдуть і житлового питання не вирішать, юристи радять іти до суду. Хоча Микола розуміє, що владнання проблеми може тягтися роками, а жити із родиною десь треба вже зараз. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Світ заливає. У різних куточках планети потужні повені. Північ Італії накрило дощами. Мілан затопило, дороги пливуть, громадський транспорт працює з перебоями. Людей закликають зайвий раз не виходити на вулицю. А на Аравійському півострові і далі лютує циклон Шахін. Його жертвами вже стали 13 людей. Потерпає від великої води і Таїланд. Ганелі них усе покаже. Італійський Мілан так залило, що рухатися вулицями можна хіба що на човнах. На дорогах застрягли десятки машин. Водіїв, які опинилися заблокованими посеред траси, рятували на гумових човнах надзвичайники. Протягом 2 годин літаки до Мілана спрямовували до інших аеропортів, бо злітно-посадкову смугу теж залило. Також у Мілані скасували заняття у школах і зупинили голосування на місцевих виборах. Дощитиме, за прогнозами синоптиків, ще й сьогодні-завтра. Тож усіх містян просять не виїжджати на дороги, поза як більшість автошляхів у місті і на в'їзді до нього перекрито. А це повалені дерева і води по пояс в Омані. Країна на Аравійському півострові, яка не має навіть річок, напередодні пішла під воду внаслідок удару тропічного циклону Шахін. Стихія принесла потужний вітер та зливи, які не припиняються й досі. Повалені дерева, обірвані лінії електропередач, розтрощені вітрини та рекламні щити – це наслідки вирування негоди у столиці Оману Маскат. Нині цілі райони міста сидять без світла. Наробив лиха цей циклон і в Ірані. Там досі не можуть знайти рибалок, яких негода застала в морі. Загалом уже 13 людей стали жертвами циклону. З них 7 в Омані та 6 в Ірані. Додому на човні це так нині дістаються своїх осель мешканці Бангкока, столиці Таїланду. Їх теж затопило. У мене тут ніби власний басейн. Хочеш, купайся, пірнай просто з подвір'я. А що ми маємо робити? Тільки чекати, коли вода спаде. Повені спричинили зливи, що їх приніс тропічний шторм Дяньму ще минулого тижня. Під воду пішли 32 провінції – на півночі і в центральній частині країни. Жертвами стали 8 людей. Подекуди рівень води пішов на спад, але до повені тепер додається ще й інша біда – зсуви ґрунту. Ганна Ільяних, програма «Вікна», СТБ. Через виверження вулкана на Канарах до евакуації залучили ще й військових. Напередодні після обвалу кратера вулкана Кумбре-В'єха лава розлилася ще на 30 гектарів. На Канарському острові Ла-Палма, де третій тиждень триває виверження, проживає майже 85 тисяч людей. 8 тисяч евакуювали раніше, бо лава буквально поховала цілі житлові райони. Загалом зо 1000 будинків у радіусі 35 кілометрів нині знищена вщент. До того ж, потоки лави стікають в океан, через що відбувається викид токсичних газів. Із заваленої сміттям руїни вони зробили пам'ятку національного масштабу. У містечку Тиврів, що на Вінниччині, відновили старовинний католицький храм. Його споплюжили більшовики, а після розвалу Союзу не помічали українські урядники. Костел розсипався, допоки його не повернули вірянам. Вони знайшли гроші на реконструкцію, і вже за кілька років храм став магнітом для туристів та паломників. Бачила це диво і наша Поліна Спасенко. Гастроном, банкомат, сіра адмінбудівля. Якби не надпис «Я люблю Тиврів», можна було б і не здогадатися, де ми, настільки тут все типове. Та це лише на перший погляд. Кілька років тому до цього селища на Вінниччині стали приїздити з усієї України до нової туристичної принади. Ну, ось костьол. Про костел я чую від усіх, кого зустрічаю. Вже відновили, построїли, і тут дітки, табір дитячий влітку.
Ось він, місцева гордість. 200-річний католицький храм, що донедавна стояв руїною. Попри те, що реконструкція тут іще у розпалі, до нього уже з'їжджаються паломники і просто туристи. У дворі намети, усередині лунають пісні. Чому раптом це місце стало таким популярним, розпитую в одного з тутешніх священників, отця Вадима. І ще 10 років тому тут була руїна і смітник. Це точно, як ми прийшли, отак виглядало. Дірявий дах, потріскані стіни, завалені сміттями, вкриті грибком підвали. І це попри те, що офіційно костел мав статус архітектурної пам'ятки. Він зведений у середині 18 століття. Таким був тоді, а таким дістався незалежній Україні після Радянського Союзу. Більшовики, що в 20-х роках відібрали у вірян храм і зробили тут завод пластмаси. За радянської влади бароковий храм перетворили на таку собі білу коробочку. Всю оздобу, всю красу збили і замість цього все вклали такими білими кахлями. Руйнування храмів, тисячі розстріляних вірян і священників, масові заслання до Сибіру. У відновленій частині костелу зібрані свідчення всіх, хто постраждав за віру в умовах тоталітарного режиму. Це меморіал мучеників за віру 20-го століття. Ці портрети – це портрети тих, хто був репресований або загинув. Так, які були репресовані, які пережили ці часи і розповідають. Аналогів такому музею немає в усій Європі. Зустрічають тут усіх, незалежно від релігійних переконань. Вхід безкоштовний. Пізнавально, особливо для молоді, яка вже не застала радянські часи. Дуже вразило, скільки було вкладено сюди душі, фінансів, скільки всього було вкладено, щоб із того, що було, зробити те, що зараз ми бачимо. Та найскладнішим було якраз те, що від очей сховано, кажуть панотці. Каналізація, водогін, електрика, ощадна система опалення, спеціальні конструкції, що бережуть стіни від руйнування. Усе це робили з нуля, за кошти благодійників. І лише після того, як держава повернула храм, відібраний більшовиками католицькій громаді. Держава теж опікується історичною спадщиною. Чому? В держави не завжди виходить, а у вас виходить. Ви більш мотивовані, у вас більше грошей, у вас більше робочих рук. У чому ваш секрет? Вони відносяться це до цього як до чужого, а ми відносимося до цього як до нашого дому, який ми збудували як католики, і дому, який ми хочемо відбудувати. Бо ми в цьому домі будемо проживати, ми тут будемо розвиватися. Зараз на черзі тут відновлення головної зали храму. Це єдине місце, де досі збереглися старовинні розписи. А ще тут зазвучить орган, як колись у 18 столітті. Вінницькі урядники хоч грошима панотцями і не допомагають, але ініціативу вітають. Тепер сюди за рік приїздить стільки гостей, скільки жителів у всьому селищі Тиврів. Поліна Спасенко, Данило Тузов, програма «Вікна», СТБ. Лялька Барбі полетіла до зірок. Нову модель легендарної іграшки запустила на орбіту Європейська космічна агенція. Перед цим Барбі пройшла підготовку. Вчені перевірили, чи готова вона до невагомості та перепадів тиску. Але для чого ляльку відправили у космос? Далі в сюжеті. Лялька Барбі тепер космонавтка. Наскільки вона пристосована до умов невагомості, перевірив Європейський космічний центр. Висновок – до польоту готова. Oh my God, it's incredible. Це дивовижна лялька. Я переконана, про таку мріє чимало дівчат. Вона не просто гарненька, а ще й розумна, цілеспрямована і спонукає до рішучих вчинків. Прообразом цієї Барбі стала італійська астронавтка Саманта Крістофоретті. Каже, лялька схожа на неї не лише зовні, а й характером. Можливо, ця лялька запалить у дівочих серцях іскру, яка згодом переросте у справу всього життя. Це було б дивовижно. 4 роки тому Саманта встановила рекорд безперервного перебування жінки в космосі – 199 днів. А наступного року вона очолить експедицію на Міжнародну космічну станцію. Її ляльку-двійника запустили на орбіту під час Міжнародного космічного тижня, який нині відзначають в усьому світі. Місія Барбі – надихнути дівчат та молодих жінок обирати професію космонавтки, а також робити кар'єру в галузях, які раніше вважали чоловічими, таких як математика, інженерія та ІТ-технології. Таким чином ми зможемо викликати зацікавленість у дівчат. У дитячому віці вони швидко захоплюються речами, які здаються їм веселими і привабливими. Для школярок розробили курс, який інформує про специфіку космічних польотів.
Space for Women mentorship program. Освітня програма для дівчат дає змогу юному поколінню ознайомитися із цією чудовою професією. Вона є в інтернеті, аби кожен охочий міг її подивитися і зробити вибір. Барбі-космонавтка вже з'явилася на полицях магазинів. Частину коштів від продажу ляльки передадуть на стипендії дівчатам, котрі вирішили стати космонавтками. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Гарної вам ночі і до завтра.